Ну что, забыли, было уже. Бачите, мы берем, салатки собираем. Уже пугані нас. Отойдите, ми вже пугані, щоб ви знали. Як душать, як клопів. Хороша, попередівали ті. Ми ж і гроші дали вам, що ви прибігли. Ви ж і міг, що таке взяли. А ні, рак, є, як готовий. Ви не боїте, що набігали ліси, щі. Грабители все шишают. Блин, опишите, ребята. Бандиты обозначают. Своих детей, будущее своих детей продаете. Они разворовали Украину, сейчас воруют. Довели народ по-русски. Так где они? Видно место. Готовы? Что хотят? Боятся быстренько. Слышишь? Да сейчас же. Да-да, вот. Ой, да и палатки наши. Ой, Сергеевичука. Ребята, постойте, сказали. Постойте, пожалуйста. Друзі, це люди проносили палатку, яку хочуть поставити на Банковій. Поліція забрала деталі цієї палатки, але громадяни попросили депутата Верховної Ради Семена Семенченка відібрати поліції дані деталі від намету. Знайшли. От є вже й перші петарди. Я не показує на фотографії. Щойно був вибух петарди. Але я
за огорожу, де стоїть поліція, була кинута петарда. Але всі стоять на місці, все спокійно. Можливо, це була якась провокація. Мені ще попрацювати.